Вітаю всіх на моєму каналі, з вами True Investor. І сьогодні ми вже з вами бачимося 12-й раз. Це 12-й урок з технічного аналізу. І в сьогоднішньому уроці ми поговоримо з вами, буде таке керівництво для новачків, для початківців. Це стратегія торгівлі криптовалютами. І розберемо такі стратегії, розведемо такі, точніше, поняття, що таке є торгова стратегія. Які є стратегії? Це активні стратегії та пасивні стратегії. Денна торгівля, одна із підстратегій, свінг-трейдинг, трендова торгівля, скальпінг, а також розберемо покупка та холд і інвестиції в індекс. Ну і, звичайно, підведемо підсумки нашого 12-го заняття. Так що сідайте удобніше і насолоджуємося відео. А також хочу попросити вас перед початком відео поставити жирний лайк і написати коментарі по закінченню даного відео. Ну і, звичайно, підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. А ми починаємо. І, звичайно, почнемо наш урок, наше заняття з такого маленького вступу, як ми завжди починаємо. І, звичайно, як ми вже знаємо, що існує безліч способів отримання прибутку від торгівлі криптовалютами. Торгові стратегії вам допоможуть організувати ці методи в єдину структуру, в якій ви можете слідувати просто-напросто надалі. І таким чином у вас з'явиться можливість постійно відстежувати та оптимізувати свою стратегію. При побудові торгової стратегії вам необхідно взяти до уваги два основних напрямки. Це технічний аналіз, що ми вже вивчаємо, і фундаментальний аналіз, який будемо вивчати трохи пізніше. Ми розглянемо, який із цих аналізів стосується до кожної стратегії, але перед тим, як йти далі, переконайтеся, що ви розумієте різницю між цими двома концепціями. Оскільки існує безліч різних торгових стратегій, то ми розглянемо тільки деякі з найбільш поширених, які всі використовують. Інформація, якою я поділюся з вами, фокусується на стратегії торгівлі криптовалютами. Але вона також може застосуватися і до інших фінансових активів, таких як ринок Форекс, акції, опціони або дорогоцінні метали, такі як, наприклад, золото. Отже, я думаю, що кожен без вас хотів би розробити свою власну торгову стратегію, і дане заняття вам допоможе розібратися з даною темою і тим, як ви повинні підходити до спекуляцій на криптовалютних ринках. І завдяки надійній торговій стратегії ймовірність досягнення ваших торгових та інвестиційних цілей просто-напросто значно зросте. Що ж таке торгова стратегія? Ми можемо з вами описати торгову стратегію як детальний план для всієї вашої торгової активності. Це структура, яку ви створюєте для того, щоб мати направляючу для себе і у всіх своїх починаннях. Торговий план також вам допоможе знизити фінансовий ризик, оскільки він сам по собі усуває безліч зайвих дій та імпульсивних рішень. Хоча наявність торгової стратегії не є обов'язковим для торгівлі, але вона іноді стає життєво важливим фактором, у разі якщо щось несподівано трапиться на ринку, що, звичайно, відбувається регулярно, як показує практика. Ваш торговий план повинен врахувати правильну реакцію, а не ваші емоції. Іншими словами, наявність торгового плану допомагає підготуватися до різних ситуацій. Він перешкоджає вам прийняти поспішні імпульсивні рішення, які часто дуже призводять просто до більших фінансових втрат. Наприклад, комплексна торгова стратегія може включати в себе наступні фактори, як класи активів, якими ви торгуєте, які налаштування ви використовуєте, які інструменти та індикатори ви використовуєте, тригери, що сприяють вашим входам і виходам з позиції. І, звичайно, розміщення стоп-лосів. Пам'ятаємо про це, що стоп-лоси потрібно ставити завжди. Що визначає розмір вашої позиції і як ви фіксуєте та вимірюєте ефективність свого портфеля. На додаток до цього ваш торговий план може включати і інші загальні рекомендації аж до дрібних деталей. Наприклад, ви можете прийняти рішення ніколи не торгувати в п'ятницю або тоді, коли ви себе погано почуваєте або маєте якусь сонливість. Ви можете встановити графік торгівлі, щоб ви торгували тільки в певні дні тижня. І завжди закривайте свої позиції перед вихідним, тому що на вихідних можуть бути качелі, вертольотики, як це все називають, в світі криптовалют. Тобто
Воно може не залежати від чого і просто йти або вверх, або вниз. Тобто ви поставите наоборот вниз, а воно піде вверх сильно. І може бути імпульсивні рухи, просто не залежать ні від чого. Також розробка вашої торгової стратегії може включати в себе перевірку шляхом бек та форвард тестінгу. Наприклад, перш ніж перейти до реального ринку, ви можете спробувати поторгувати на демо-рахунку. Демо-рахунок є доступний на Binance. Якщо ви не знаєте, як його знайти, напишіть в коментарі, я вам допоможу. І у даному занятті ми розглянемо два типи торгових стратегій. Це пасивну стратегію і активну. І почнемо ми з першої підстратегії, яка називається денна торгівля. Це перша підстратегія активної торгової стратегії. Денна торгівля найбільш популярна і всіма відома активна торгова стратегія. І поширена помилка думати, що всі активні трейдери є за визначенням денними. Але це зовсім не так. Денна торгівля включає в себе вхід і вихід з позицій в один той самий день. І таким чином денні трейдери прагнуть отримати вигоду з цінових рухів, які відбуваються протягом одного торгового дня. Термін денна торгівля бере свій початок від традиційних ринків, де торгівля доступна тільки у певні години дня. І таким чином на даних ринках трейдери ніколи не залишаються в позиціях у нічний час доби, коли торгівля призупинена. Більшість торгових платформ з цифровою валютою працює 24 години на добу та 365 днів на рік. Але пам'ятайте, що перед Новим роком, 31 грудня, з 31 на 1 січня, краще взагалі не заходити в ринок, в будь-які позиції, тому що будуть вертольоти. Це гарантія. І таким чином денна торгівля використовується в дещо іншому контексті. І коли справа доходить до криптовалют, то такий термін на даному середовищі відноситься до короткострокового стилю торгівлі, коли трейдери входять і виходять в позиції протягом 24 годин або й менше. Денні трейдери в основному використовують цінову дію і технічний аналіз при формуванні своїх торгових ідей. Крім того, вони можуть тестувати безліч інших методів, щоб відстежити ефективність їх використання в певному ринку. Денна торгівля криптовалютою може бути прибутковою, але найчастіше вона досить стресова і вимагає і передбачає високі ризики. Таким чином, денна торгівля рекомендується тільки для більш просунутих трейдерів, а не для новачків. Друга підстратегія активної стратегії, яку ми розглянемо, це свінг-трейдинг. Свінг-трейдинг – це тип довгострокової торгової стратегії, яка передбачає утримання позицій в рамках декількох тижнів або й місяців. У певному сенсі свінг-трейдинг знаходиться посередині між денною та трендовою торгівлею. Свінг-трейдери в основному віддають перевагу хвилям волатильності, яка триває кілька днів або й тижнів. Свінг-трейдери можуть використовувати поєднання технічних і фундаментальних факторів для формування своїх торгових ідей. Зрозуміло, що фундаментальні зміни мають місце бути, але вони займають набагато більше часу, і в такому випадку набуває чинності фундаментальний аналіз. Проте паттерни на графіках і технічні індикатори, ймовірніше, грають одну з найважливіших ролей в стратегії свінг-трейдингу. Свінг-трейдинг може бути найбільш придатною торговою стратегією для початківців, і суттєва перевага в порівнянні з денною торгівлею полягає в тому, що свінг-трейдинг є більш тривалим. Проте ваші всі угоди залишаються досить короткостроковими, а слідкувати за торговою стратегією досить просто, що дозволяє трейдерам обміркувати свої рішення, і у більшості випадків у них є достатня кількість часу для того, щоб відреагувати на те, як розгортається торгівля. За допомогою свінг-трейдингу рішення можуть прийматися за менш поспішною і більшою раціональністю, і з іншого боку, денна торгівля часто вимагає швидко прийняття рішення і їх виконання, що може бути складним для новачка. Третя підстратегія активної торгової стратегії, яку ми сьогодні розглянемо, це трендова торгівля. Трендова торгівля, іноді зустрічається така назва, як позиційна торгівля. Це стратегія, яка передбачує утримання позицій протягом більш тривалого періоду часу. В основному це не менше кількох місяців. Як випливає з назви тренд, трейдери намагаються використовувати перевагу напрямків ринкового тренду, і такий тип торгівлі реалізується шляхом входу в лонг-позицію на висхідному тренді і в шорт-позицію при несхідному тренді.
Тренд-трейдери зазвичай використовують фундаментальний аналіз, але такий вид оцінки потенціалу не завжди застосовується. Проте фундаментальний аналіз включає в себе ряд подій, розвиток яких може зайняти великий проміжок часу, і саме ці чинники намагаються використовувати тренд-трейдери при формуванні своїх угод. Трендова торгівля передбачає, що ціловий актив буде продовжувати рухатись у напрямку тренду, проте тренд-трейдери також повинні враховувати можливість його розвороту. Також вони повинні включати у свою стратегію середньовкозні лінії тренду та інші технічні індикатори, щоб по можливості збільшити показники успіху і знизити фінансові ризики. Трендова торгівля може бути ідеальною для трейдерів-початківців, і особливо, якщо ви правильно проведете комплексний аналіз та здійснюєте грамотне управління ризиками. Четверта підстратегія активної торгової стратегії, яку ми сьогодні вами розглянемо, це скальпінг. Скальпінг – це один з найбільших швидкісних стилів побудови торгових операцій. Скальпери не намагаються використовувати великі рухи або затягнуті тренди. Денна стратегія фіксується на високочастотних угодах з невеликими змінами в ціні активу. І такий тренд передбачає формування угод на спредах між попитом та пропозицією, розривами ліквідності або іншими недоліками на ринку. Скальпери не націлені на тривале утримання своїх позицій, і в основному такі трейдери відкривають і закривають позиції буквально за декілька секунд. І ось чому скальпінг не часто є пов'язаний з високочастотною торгівлею HFT. Скальпінг може бути особливо прибутковою стратегією, якщо трейдер виявляє регулярну ефективність використання свого підходу до ринку, і кожен раз, коли ринок буде займати певну позицію, то трейдер може отримувати невеликий прибуток, який з часом може просто збільшуватись. Скальпінг, як правило, ідеальний для ринків з високою ліквідністю, де вхід та вихід з позиції досить гладкий та передбачуваний. Скальпінг – це стратегія швидкої побудови угод, яка не рекомендується для трейдерів-початківців через високу складність. Даний підхід вимагає глибокого розуміння механізмів ринку. Крім цього, скальпінг більше підходить для великих трейдерів, тобто китів, в яких є дуже багато коштів, які можуть зайти з великою сумою в позицію, і цілі відсоткового прибутку, як правило, менші, тому торгівля більшими позиціями має більше сенсу. А зараз, як ви бачите, ми вже поговорили про активні торгові стратегії. Зараз перейдемо до стратегії пасивного інвестування. Стратегії пасивного інвестування забезпечують більш невимушений підхід і не передбачають активне управління портфелем, зменшуючи витрати часу та уваги. Хоча між торговими та інвестиційними стратегіями існують відмінності, трейдинг в кінцевому рахунку означає покупку і продаж активів в надії отримати з цього прибуток. Перша така підстратегія пасивного інвестування – це покупка та холд. Покупка та холд – це одна із стратегій пасивного інвестування, при якій трейдери купують активи і тримають їх протягом тривалого часу, незалежно від коливань на ринку. А дана стратегія використовується в довгострокових інвестиційних портфелях, і де ідея полягає в тому, щоб просто увійти в ринок без урахування термінів володіння активами. Ідея, що лежить в основі цієї стратегії, це полягає в тому, що на досить тривалому часу зберігання, таймінг і ціна входу не будуть мати великого значення. І стратегія покупка і холд майже завжди заснована на фундаментальному аналізі. Та, як правило, не стосується технічних індикаторів. Стратегія також, ймовірно, не буде включати частий моніторинг і ефективності портфеля тільки час від часу. У той час, як біткоін і інші криптовалюти існують трохи більше десятків років, феномен HODL, чи hold, можна порівняти зі стратегією покупка та холд. Проте криптовалюти вкрай ризикованими є і нестабільним класом активів. І хоча покупка і холд добре є відомою стратегією, цього не можна сказати по відношенню до інших криптовалют. Друга підстратегія стратегії пасивного інвестування – це інвестиції в індекси. Дивіться, як правило, інвестування в індекси передбачає покупку індексів та ETF на традиційних ринках. Проте, такий тип продуктів завжди доступний на криптовалютних ринках. І як на централізованих криптовалютних біржах, так і в рамках руху децентралізованих фінансів DeFi.
Ідея криптоіндексу полягає в тому, щоб взяти набір різних криптоактивів і створити з них токен, який в режимі реального часу відстежує їх спільну продуктивність. Такий сет може складатися з активів аналогічного сектору, наприклад, з приватних монет або утіліті токенів. Або це може бути також зовсім інше, і якщо у нього є надійний силовий канал. Як ви розумієте, що більшість таких токенів в значній мірі будуть залежати від блокчейн-оракулів. Як же ж інвестори можуть використовувати криптоіндекси? Наприклад, замість того, щоб вибрати будь-яку окрему приватну монету, то можна просто інвестувати в індекс, який включає всі приватні монети. За рахунок такого рішення інвестори можуть зробити ставку на весь сектор приватних монет, включаючи при цьому ризики, пов'язані з однією монетою. Інвестування в токенізовані індекси, ймовірніше, стане найбільш популярним рішенням вже в найближчі роки. Це дозволяє більш обережно підходити до інвестування у блокчейн як в індустрію і також у ринки криптовалют. Що ж, підведемо підсумки нашого 12-го заняття. Дивіться, розборка стратегій торгівлі криптовалютою, яка буде відповідати вашим фінансовим цілям та стилю, із далеко непростим завданням. І ми розглянули деякі з найбільших поширених стратегій, тому сподіваюся, що ви можете з'ясувати, яка з них підійде вам найкраще. І щоб дізнатися, що дійсно спрацює, а що ні, ви повинні слідувати і відстежувати кожну торгову стратегію, не порушуючи встановлених вами правил. Також корисно створювати свій торговий журнал або лист активності, щоб ви могли аналізувати ефективність кожної окремої стратегії. Але варто відзначити, що вам не потрібно завжди слідувати одним і тим самим стратегіям. Маючи достатньо даних і торгових записів, ви можете налаштувати і адаптувати свої методи до різних ринків. Іншими словами, ваші торгові стратегії повинні постійно розвиватися в міру поліпшення вашого досвіду в торгівлі. Також може бути корисно розподілити активи в вашому портфелі за різними торговими стратегіями. Таким чином ви можете відстежувати індивідуальну ефективність кожної стратегії і одночасно здійснюючи належне управління ризиками. Надіюсь, все було зрозуміло вам в даному уроці. Якщо щось не зрозуміло, пишіть мені в Директ або пишіть коментарі, будемо розбиратися разом. Всім дякую за перегляд. Поставте лайк, якщо ви ще цього не зробили. Також підпишіться на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, пишіть коментарі. І почніть дивитися відео з самого першого заняття. Також можу вам запропонувати підписатися на мій телеграм-канал, в якому я ділюся більш цікавою інформацією про можливості заробітку в інтернеті на криптовалюті. Є всякі різні безкоштовні теми, де не потрібно інвестувати і можна щось заробити. Але мусите розуміти, що такі теми не є тут і зараз заробити, а вони довгострокові. Сьогодні ви щось зробите і через тиждень, місяць, рік ви можете на цьому щось заробити. Звичайно, не заробити мільйони, але заради якихось десятків, сотень доларів варто спробувати. Тим паче не потрібно нічого робити сверхъестественного. Просто може бути якась підписка на канали і обсервування цих каналів, а також приглашати своїх друзів. Всім дякую і до зустрічі в наступному році.